для того, щоб нам голосувати, ми не розписуємося самі. У нас стоїть у паспорті прочерк. Для чого ми беремо з собою зрячу людину, сусідку, чи когось з родичів, чи кого-небудь з близьких людей, які можуть розписатися за нас. Ми приходимо до членів виборчої комісії, виборчу дільницю. Та людина, яка з нами підійшла, вона розписується. Нам дають бюлетні, і ми з цією людиною заходимо в кабінку. Та я їй кажу, за кого я хочу голосувати, вона відмічає. Я беру бюлетень і кидаю в урночку. Люди, які мають залишок зору, вони користуються, скажімо, там, окулярами, лінзою. Самі заходять в кабінку і голосують. Якщо людина тотально незряча, яка не має залишку зору, то вона, звичайно, була з собою супровід. Це може бути хтось із родичів, там, дружина, діти, знайомі, які людина довіряє. Ну, проблем таких не було, коли в 90-ті роки запроваджували трафарети шрифтом Брайля для незрячих людей. Але вони прожилися по декілька питаннях, тому що зараз, якщо у нас там, скажімо, називається бюлетень лист такий, як майже 80 сантиметрів, то, звичайно, такий, що зробити трафарет, то людина обов'язково зіб'ється на ньому, там, чи він здвинеться в сторону, і важко це зробити на практиці. Це одне, і друге, не всі незрячі знають шрифт Брайля. Дорослі люди, скажімо, які в зрілому віці втратили зір, вони не користуються шрифтом Брайля. Заборон не було, просто там де спостерігачі просто робили зауваження, якщо не знали. Перед тим незряча людина повинна з супроводом підійти з людиною тої і повідомити, що я незряча, показати своє посвідчення, пенсійне там чи МСЕКовську довідку. Були випадки, просто коли людина не повідомила заходити, її там зупиняли або, скажімо, просили вийти, пояснити ситуацію, чому вони зайшли двох. Факти порушення таємниці голосування будуть фіксуватися нашими спостерігачами. Ми будемо вимагати від членів дільничних виборчих комісій вжити заходи, щоб не порушувалася таємниця голосування. І лише за наявності фізичних вад їм надавалася би допомога. Ми будемо діяти відповідно до норм чинного законодавства і використовувати всі доступні за законом засоби для того, щоб боротися з порушенням. В даному випадку закон України про вибори президента України, стаття 8, чітко передбачає, що особи, які внаслідок своїх фізичних вад не можуть самостійно своє волевиявлення зробити, можуть мати право на супроводжуючих, які їм будуть це допомагати зробити. В такому випадку супроводжуючими можуть бути будь-які інші виборці, наприклад, окрім членів самої комісії або інших осіб, які вказані в законі. В даному випадку, якщо існують факти недопущення до голосування таких осіб, то особа має повне право написати заяву до правоохоронних органів за перешкоджання участі у волевиявленні.